Нарешті стало відомо, коли запрацює Верховна Рада у новому складі. Ймовірну дату назвав представник президента у Кабміні Андрій Герус. Каже, що після першого засідання почнуть переговори про кадрові призначення. Парламент збереться, мабуть, 3 вересня. І, відповідно, 3 вересня будуть ці призначення, ці або інші. На сьогоднішній день ми зайняті трошки іншою роботою, але дуже важливою, дуже практичною. І сьогодні це ми говоримо про нафтопродукти, і потрібно займатися тим ринком. І краще займатися чимось корисним зараз, аніж вести якісь перемовини про якісь майбутні призначення.